ви собі дуже гарно попрацюєте, адже попередня група вчорашня дуже-дуже гарно. Вони такі були активні, працювали, не соромилися, реанімували. Свідомості, так? Добре, зараз я чую. Ага, адйом. Продовжуємо нашу співпрацю з благодійним фондом СОС «Штаб громадянської оборони» в плані співпраці, надання допомоги, психосоціальної підтримки діткам, які приїжджають до нас гостювати. Так як вже декілька місяців ми плідно співпрацюємо, в нас є надбання, в нас є результати, коли дітки посміхаються, коли дітки після нашого спілкування, після наших занять мають якусь таку впевненість в собі, які вже мають такий підняти рівень стресостійкості. Дійсно, ми, наші волонтери, йдуть з посмішкою і з таким, знаєте, дійсно серцем добрим, що все ж таки досягли того, що вони хотіли дати діткам. Цей проєкт започаткував Данський Червоний Хрест, і далі ми співпрацюємо в цьому проєкті. Сьогодні ми приїхали знову ж таки до наших діток, і так як ми підтримуємо не тільки їх психосоціальною підтримкою, також і гуманітарною підтримкою. Ми їм привезли сьогодні невеличкі набори засобів гігієни кожному з дитини. Так як сьогодні у нас був проведений тренінг по наданню першої домедичної допомоги нашими інструкторами, аптечки маленькі кожному з дитині. І так як в нас є ще маленькі дітки, які є найменші в цих групах, ми їм привезли рюкзачки психосоціальної підтримки, які наповнені чудовим знаряддям, іграми, іграшками, різними розвиваючими іграми, фломастерами, олівцями, розмальовками. Діти матимуть змогу нас самі гратися і здобувати позитивні емоції також своїми друзями, старшими братиками та сестричками, які приїхали з ними. Хочеться дійсно побажати міцного-міцного здоров'я, позитивного настрою, яскравих посмішок. І ми все будемо докладати наших зусиль для того, щоб дитина була усміхнена, задоволена, весела, радісно і відчувала просто спокій, мир. І було в неї все дуже-дуже добре.